Good morning, everyone. We're just giving everyone time to get in. Доброго ранку. Ми хотіли почати через хвилинку. Welcome, everybody, on the second day. I hope you still have the strength and the will to listen to your colleagues and to work. Наразі я просто проговорю наш розклад на сьогодні, щоб ви його пам'ятали. І, будь ласка, приходьте на всі наші події. Ми вас будемо дуже раді бачити. То перший наш день, перша наша презентація сьогодні буде від Українського культурного фонду, від Ірини Осачі та Наталії Криницької. Після чого у нас буде сесія з музеями, яка буде модерована Настею Платоновою. Після чого у нас буде ланч, та, як і вчора, була робоча група та робоча сесія з учасниками наших дискусій. Гості конференції, які не беруть участь в дискусії, можуть продовжити нетворкінг під час ланчу. Після чого всіх запрошуємо на міжнародний сегмент, в якому буде представлено 6 представників з різних країн та різних інституцій, досвід яких, на нашу думку, буде дотичний до української ситуації наразі. І міжнародному досвіді ми закінчимо сьогоднішню сесію, після чого буде вечеря, де можна продовжити спілкування в більш неформальній обстановці. Дуже дякую. Maria, thank you. I just want to give you a sense of whilst we are a small intimate group here. Yesterday the live stream had a very good viewership. В загальному було 345 глядачів з 30 країн. Це показує, що люди дивляться на нашу конференцію поза нашою асамблеєю. Тобто це також показує, що нам треба зосередитись на питаннях української українських питаннях культури і мистецтва в часах війни. Дякую, що ви сьогодні з нами, і сподіваюся, що будемо говорити незабаром і можемо починати. Вітаю, колеги, друзі. Welcome, everybody. Друзі, вітаю ще раз. Сьогодні ми хотіли представити діяльність Українського культурного фонду, на чому вона була зосереджена у ці складні часи. Мене звати Ірина Осадча, і зі мною моя колега Наталя. Ми сьогодні будемо розказувати про діяльність Українського культурного фонду. Я розкажу про діяльність, Наталя потім після мене розкаже про ті дослідження, які ми проводили разом з Міністерством культури та інформаційної політики щодо стану креативних індустрій в Україні. Отже, Український культурний фонд – це державна організація, яка була створена у 2017 року відповідно до закону про Український культурний фонд і розпочала свою діяльність у 2018 році. Ми державна установа, яка на конкурсній основі підтримує митців та проекти і на конкурсних засадах через надання грантів на підтримку культурно-мистецьких проєктів.
Український культурний фонд підтримує різні сектори культури і мистецтва. Це і аудіовізуальне мистецтво, і візуальне мистецтво, креативні індустрії, література, перформативне мистецтво, культурна спадщина. Через наші грантові програми українські організації можуть реалізовувати та створювати різні культурні проекти. Це фестивалі, і арт-об'єкти, і мурали, і графіті, інклюзивні простори, інклюзивний відеоконтент, виставки, перформативні та хореографічні вистави та інші, багато-багато інших культурних продуктів. Щороку, з 2018 року нашої діяльності, ми отримали понад 2000 грантових заявок на фінансування з різних галузей культури. І всього за весь час діяльності ми отримали понад 10 тисяч заявок. І змогли підтримати 2391 проєкт. Як ви бачите, запит на реалізацію проєктів завжди перевищував пропозицію, яка фінансову пропозицію від держави. У 2022 році, на початку року, ще до війни, ми отримали 3385 заявок на підтримку проєктів з різних куточків нашої країни. Отже, 24 лютого 2022 року докорінно змінило наш світ, і ми готувалися до реалізації грантового сезону в 2022 році. І через війну була видана постанова Кабінету міністрів, і кошти, які складали 637 мільйонів, які мали бути направлені на підтримку цих проєктів, були забрані в Українського культурного фонду і передані на Збройні сили України. Отже, нам прийшлось переорієнтовувати свою діяльність і адаптовуватись до нових складних умов. Ми зосередились в першу чергу, перший напрямок ми для себе визначили – це інформаційна боротьба з російською агресією. І друга – це допомога митцям та підтримка культурно-мистецьких проєктів, які можуть бути реалізовані в цей складний час. Щодо першого напрямку – це інформаційна боротьба. З початку року нами було розіслано близько 3000 звернень із закликами підтримати Україну та зупинити будь-яку співпрацю з Російською Федерацією, а також з корисною інформацією з посиланнями на офіційні джерела інформації та допомогу Україні. Зокрема, ми звернулися до таких міжнародних інституцій, наприклад, канадське фінансування міжнародних ініціатив, до різних фондів, іноземних дипломатичних установ, посольств і торгово-промислових палат, ділових рад, представників української діаспори охопили понад 30 країн, членів міжнародних спілок, де Український культурний фонд як організація є їх членами. Зокрема, це, бачите, ІФАКа, NCC, On the Move, NCAT, Culture Action Europe. Завдяки нашому членству у цих міжнародних спілках нам це допомогло більше інформувати міжнародну спільноту про події, які відбуваються в Україні. Також з спілкою NCC ми нещодавно у консорціумі подали заявку на Креативну Європу, на конкурс, на спецконкурс в підтримку України для надання субгрантів, підтримку українських організацій та митців. Щоб культура залишалася завжди на порядку денному та водночас інформували вас про ключові новини та події у сфері культури, ми у березні запустили дайджест «Хроніки культурного фронту». І щотижня ми збираємо всю інформацію про можливості для наших українських митців та організацій, про ті події, які відбуваються у світі на підтримку України. Спочатку ми випускали дайджест два рази на тиждень, а зараз вже перейшли в інший режим. Один раз на тиждень, в середу, виходить наш дайджест. За цим посиланням, QR-кодом, ви можете перейти, підписатися. Отже, також ми не змогли залишатися осторонь того, що в Україні знищується наша культурна спадщина –
І ми зробили таку інтерактивну карту культурних втрат. Інформацію для цієї карти ми беремо з порталу, який ведеться Міністерством культури та інформаційної політики. Тобто кожен може долучитися, подавши інформацію, якщо знає, що якісь об'єкти були знищені, надавши на портал Міністерства культури culturecrimes.gov.ua інформацію з якимись фотодоказами або відеодоказами. Після цього, коли вони будуть ці об'єкти знищені, верифіковані, ми розміщуємо на своїй інтерактивній карті, щоб було зручно зрозуміти, де вони знаходяться і наскільки ми зізнали втрат. Також ми весь цей час збирали мистецькі роботи і запустили мистецький портал «Мистецтво перемоги», де кожен може поділитися своїм мистецьким або графічним роботам на підтримку незламності духу українців перед обличчям російської агресії. Ми систематизували ці роботи, і за категоріями окремо можна подивитися створені в цей період мурали, картини, постери, меми та ілюстрації. Будь-хто може з нашого порталу ділитися із своїми друзями, але обов'язково вказувати, звичайно, автора цих робіт. Також, щоб підтримати нашу культуру, зважаючи на те, що ми не можемо фінансово підтримати з боку держави, ми запустили портал «Культурний простір» разом з Міністерством культури та інформаційної політики. Портал розробляв нам, цю платформу розробила нам IT-компанія SoftServe. І весь цей час ми збирали актуальну інформацію. Перше, це платформа передбачає збір інформації від фізичних осіб наших митців про їх нагальні потреби для того, щоб відновити, запустити свою мистецьку діяльність. Друге, заявки на цю платформу можуть подавати установи, які працюють в сфері культури і хочуть теж відновити свою діяльність. І третє, це актуальні проекти, які зараз мають на меті реалізувати наші митці та культурні інституції. Платформа спрямована на збір цієї інформації від українських культурних митців та інституцій, які опинилися у цьому складному становищі через війну та потребують допомоги як для відновлення діяльності, так і для реалізації проєктів, які підкреслюють культурну цінність української ідентичності під час воєнного стану та після нашої перемоги. Отже, ця платформа дозволить і Українському культурному фонду, і міністерству зібрати повністю, проаналізувати ті потреби, які зараз необхідні для всієї культури. Також наша місія полягає в тому, що ми хотіли б забезпечити зараз, знайти якісь ресурси для реалізації цих проєктів, які були подані на цю платформу. Всі проєкти, які були подані, вони зараз розміщені на платформі. Наразі ми звертаємось до наших міжнародних партнерів, міжнародних організацій, донорів з пропозицією розглянути ці проекти і знайти можливість обрати проект, який їм до вподоби, і знайти можливість його підтримати. Також з нашими партнерами Українською освітньою фундацією ми розробили проєкт Charity Hero і благодійну компанію «Допоможи врятувати українську культуру зараз». Завдяки спільним зусиллям небайдужі люди з усіх куточків планети зможуть підтримувати українську культуру дуже просто одним кліком на екрані смартфону, перейшовши за посиланням у формі швидких донатів. Усі кошти, які будуть зібрані через цю кампанію, будуть направлені на рахунки Українського культурного фонду, а ми їх уже перенаправимо на підтримку проєктів та підтримку митців у формі стипендій.
Також до цієї компанії зараз у нас долучилися 12 українських діячів культури, які наразі здійснюють свою діяльність у різних європейських країнах та стали нашими амбасадорами. В цьому році нам вдалося зберегти державні кошти на підтримку митців, і ми запустили конкурс на отримання стипендій. В результаті отримали 360 заявок, і змогли, у нас було 4,5 мільйонів. Ми змогли підписати 32 грантові угоди, 32 митці отримали стипендії на відновлення своєї діяльності. Наразі вони вже закінчують реалізацію своїх проєктів та звітують перед Українським культурним фондом. 3 листопада наша Верховна Рада ухвалила бюджет у другому читанні та в цілому законопроект про державний бюджет на наступний рік, 23-й рік. І після внесення змін до бюджету обсяг фінансування на Український культурний фонд склав з нуля до 150 мільйонів гривень. Тобто на наступний рік Український культурний фонд буде мати 150 мільйонів гривень. Це 147 мільйонів будуть виділені на програми для підтримки проєктів, і 5 мільйонів будуть спрямовані на стипендії, індивідуальна підтримка митців. Як УКФ розподілить ці кошти, офіційно ми презентуємо свої нові програми на форумі «Креативна Україна», який організовує Міністерство культури та інформаційної політики. Він пройде 7 та 8 грудня у Києві. Попередньо можу сказати, що ці кошти будуть розподілені, частина коштів буде розподілена на ті програми, які були в 2022 році розпочаті, на які були подані заявки і проекти пройшли повний цикл конкурсного відбору. Зокрема, це програма «Аудіовізуальне мистецтво», програма «Культура без бар'єрів» та «Грант події». І також частину коштів ми спрямуємо на нові програми. В першу чергу це буде програма для організацій, яка направлена на відновлення їх культурно-мистецької діяльності. І, звичайно, великою програмою ми плануємо зробити програму «Культурна спадщина». І також ще одна програма, яка планується, це «Культура регіони», яка буде присвячена підтримці проєктів з локальних культур, культур корінних народів та унікальних етнічних культур в Україні. Отже, коротко представила діяльність Українського культурного фонду. Зараз хочу передати мікрофон моїй колезі Наталі, яка розкаже, представить наше дослідження, яке ми проводили разом з Міністерством культури та інформаційної політики про стан культури та креативних індустрій в Україні. Ще раз всім вітання. Отже, всі ми розуміємо, що під час війни культурні та креативні індустрії в першу чергу і зазнали, представники сектору зазнали, виїхали за кордон. Кожен шукає можливості для себе, для реалізації. Знизився також і попит на культурні продукти та послуги, але в той же час наш креативний культурний сектор продовжує і підтримувати Збройні Сили України і волонтерить, і робить максимально все можливе від кожного з нас, щоб наблизити нас всіх до перемоги. І з метою аналізу цього стану сектору культури ми провели дослідження, і зараз коротко про результати цього дослідження. Отже, в першу чергу ми поділили дослідження на три блоки. Перший блок – це стан інституцій, які перебували в Україні, які не виїхали, не евакуювалися, перебували в Україні. Другий блок – це про грантові можливості. І третій блок стосується тих, хто евакуювався за кордон. В нашому опитуванні взяло близько 1000 респондентів. 66% – це були жінки, 34% – чоловіки, і в опитуванні брали участь як представники, ті 80% залишилися в Україні і 20% за кордоном.
На питання, чи змінилася бізнес-активність або діяльність підприємства чи інституції, де ви працюєте з початку повномасштабної війни, то 15% респондентів зазначили, що вони залишилися без роботи. Деякі опитування відповіли, що вони, їхня основна робота стала це волонтерство, гуманітарний напрямок або ж Збройні Сили. І натомість майже половина респондентів сказали, що не дивлячись на воєнний стан, вони продовжували свою діяльність, продовжували зберігати будь-які умови праці і своє місце роботи без суттєвих змін. На питання, чи змінилося... Так, це я сказала. На питання, чи змінилася бізнес-активність або діяльність підприємства, порівнюючи з квітнем 22-го року, коли звільнили північну територію України, то 35% респондентів сумарно вважають, що активність пожвавилася. І в північних областях, зокрема частина Київської області, багато організацій, інституцій продовжували та відновили свою діяльність на деокупованих територіях. Відповідаючи на питання про як повномасштабна війна вплинула на діяльність установи, де ви працюєте, більшість респондентів в першу чергу виділяють зменшення замовлень на їхні послуги, перехід підприємства на повністю або частково дистанційний режим. І також кожен п'ятий респондент сказав про те, що або втратили робочі кадри, або колеги виїхали за кордон. Другий блок про підтримку та можливості інституцій. Значить, 40% людей, відповідаючи на питання, якими можливостями вони скористалися для того, щоб можливостями чи грантовими, чи фінансовими, чи будь-якими іншими, які надавалися, то 40% сказали, що не скористалися жодною з можливостей. 25% респондентів скористалися програмами держави, такі як, наприклад, «Є-підтримка», або ж, знову ж таки, підтримка в розмірі 2000 гривень для внутрішньо переселених осіб. Серед причин... Так. Opportunities. Серед причин, чому підприємство чи інституція, де працював респондент, не скористалися цими можливостями, було відмічено таке, що в основному підприємство не відповідає умовам програми. Тобто відсутній квет або не той квет, не та організаційно-правова форма, або ж інституція зареєстрована не в тій області, яка підпадає на ту чи іншу програму. Також великий відсоток інституцій і респондентів, які відповідали на запитання, сказали те, що вони були не поінформовані або ж не знали про ті чи інші можливості, чи фінансові, чи грантові, чи будь-яка інша допомога. І відповідаючи на запитання, на вашу думку, які першочергові заходи від держави чи донорів можуть допомогти креативним індустріям вижити під час війни та відновитися, то 61% опитаних сказали про грантову підтримку. Також дуже багато відмітило і такі пункти, як компенсація. Було б непогано компенсувати зарплату працівникам, відкривати якісь програми для підтримки регіональних чи крос-секторальних ініціатив, програми підвищення спроможності, освітні програми, консультації, тренінги тощо. Як говорила на початку, що в опитуванні взяли участь як українці, так і українці, які залишилися в Україні та які були з тих чи інших причин вимушені евакуватися, то 20% від загальної кількості опитаних були саме за кордоном на момент опитування.
Опитування проводилося в червні місяці, і абсолютна більшість респондентів, які мусили виїхати, вони виїхали або самостійно, 64%, частина скористалася допомогою родичів чи друзів. І в основному це в країни виїхали Європейського Союзу. Відповідаючи на запитання, чи працюєте ви зараз за кордоном, 33% відповіли, що не працювали на той момент, але активно шукали роботу. 22% продовжують працювати в українській інституції. І 20% працюють на себе як самозайняті особи. І дуже цікаве питання. Чи плануєте повертатися до України? Знову ж таки, це опитування проводилося в червні. Абсолютна більшість планують повернутися. 12% сказали, що вони в найближчий час повернулися, планується повернутися, 32% після повного завершення бойових дій. І 32% ще не визначили, коли планують повернутися. Але ми розуміємо, що це все дуже плинно, тому потрібно знову ж таки зараз проводити схоже опитування, щоб розуміти стан, як що змінилося, тому що літо дало свої... В когось змінилася якась ситуація, і тому ми наразі також зараз проводимо схоже опитування, щоб порівняти показники та результати. І найголовніше, що зараз кожен з нас може робити, це перше – ділитися верифікованою правильною інформацією. Ми завжди є відкриті до партнерства, до співпраці, до обговорення будь-яких можливостей, які можуть допомогти сектору культури. Тому, якщо у вас є ідеї, програми, обговорення, ми завжди раді, чи обговорити тут, чи електронною поштою. Тим не менш, ми залишаємося всі сильними, віримо в перемогу і надіюся, що форум «Зеленіша трава 2.0» буде вже в Україні. Дякую.